15 мільйонів євро на Євробачення. Уряд України прийняв рішення, яке дозволить забезпечити належні умови для підготовки та проведення у 2017 році в Україні пісенного конкурсу. Згідно з рішенням Кабміну, при підготовці Держбюджету України на 2017 рік Держкомтелерадіо разом із Міністерством фінансів повинні передбачити кошти для проведення Євробачення у розмірі не менше, ніж 15 мільйонів євро. Крім того, уряд погодив перерахунку коштів європейській мовній спілці для виконання умов договору між Національною телекомпанією України та Європейською мовною спілкою.